На полях Мелітопольщини майбутній урожай зимує у сприятливих умовах. Більшість озимих зернових знаходиться в доброму та задовільному стані. Про це повідомив начальник районного управління агропромислового розвитку Михайло Данченко. 77% або 24,5 тисяч гектарів озимих зернових ввійшли в зиму в доброму та задовільному стані. 23% або 7,2 тисяч гектарів – це слабкі озимі. Весь озимий ріпак 256 гектарів знаходиться в задовільному стані. Михайло Данченко зауважив, що з середини грудня 2016 року та по теперішній час спостерігається різке коливання температури повітря. Так, 17 грудня у нас температура повітря була мінус 14,4 градуса, на поверхні ґрунту було мінус 15,1 градуса, а біля вузла кущіння озимих зернових культур було мінус 3,9 градусів. Найнижча температура біля вузла кущіння озимих культур була 18 грудня і склала вона в польових умовах мінус 6,6 градусів. Але такі погодні умови не склали загрози для озимини. Від 1 сантиметра 17-18 грудня до 10 сантиметрів 10 січня. Ці погодні умови, вони не склали загрози озимому клину. Так як на даний момент розрахункова критична температура для озимої пшениці біля вузла кущіння становила мінус 17,4 градусів. А як я вже сказав, у нас найнижча температура була мінус 6,6 градусів. На сьогодні господарства району займаються закупівлею мінеральних добрив. Вже закуплено 4,1 тисячі тонн азотних добрив, що в повному обсязі дасть змогу підживити, провести весняне підживлення на всій площі. Крім того, є в наявності 957 тонн у нас складних добрив, які будуть внесені в рядки при посіві ярових зернових культур. Крім того, господарства району вже приступили до підготовки техніки та насіння до весняного посіву. На сьогоднішній день 100% сільгоспідприємства забезпечені насінням ярих зернових культур для проведення весняного сіву. Є у нас в наявності 2,3 тисячі тонн насіння зернових. При потребі 2,3 тисячі тонн, фактично вже на сьогоднішній день у нас є 2,6 тисяч тонн. Тобто цього насіння достатньо, щоб провести весняний сів. Чимало клопоту господарствам району щоразу наносять гризуни. Тому сільгоспвиробники продовжують роботи з їх ліквідації. Сільгоспідприємствами району було проведено боротьбу з мішовидними гризунами, але на сьогодні при обстеженні встановлено, що знову йде відродження мішовидних гризунів, які в подальшому будуть наносити шкоду озимим культурам. Тому сільгоспідприємства продовжують проводити боротьбу з мішовидними гризунами. Михайло Данченко також нагадав про те, що всього господарства району під урожай 2017 року посіяли майже 32 тисячі гектарів озимих зернових. З них озимою пшеницею було засіяно 30,2 тисячі гектарів, озимим ячменем – 1,6 тисяч гектарів, а також 256 гектарів озимим ріпаком.